І от знаєш, в них постійно це такі Голодоміра в сраті. Вони що, чувак, ти типа серйозно зараз? Ти хочеш от прямо зараз от порівняти, сказати, що знаєш, релевантна травма матері, в якої дитину вбили на очах, і травма якоїсь блін, тьоті Глаші, яка сидить, дивиться Тельман, типа, і вони бідні, вони не хотіли війни, їм її не казали, типа, серйозно. Там то саме Міністерство культури французьке, воно, типу, там ось коротше, гроші на українських, ну, типу, культурних біженців і на російських дисидентів. День. Отлічна взагалі тема, знаєш, такий, о, коротше, дайте мені денег, я проти війни. Такого бультер'єра включила, що вони боялися пікнути там, що знаєш, тобто в мене включаються якісь такі механізми, що цих росіян починає просто мироточити русофобія. Французький народ був, як дуже часто буває з народом і політиками, поперед своїх очільників. Чи багато біля українських жінок, українських чоловіків призовного віку? Блін. В нас є спільна подруга, для початку скажу, її звати Софія Гордієнко. Потім вона О, вийшла господи, заміж боже. за месьє Терлеза і стала і твоєю подругою, коли Так, переїхала в моя Євросоюз. тепер, так. Там. І ну, я привітаюся тепер вже після кількох речень розмови. Привіт, слава Україні! Героям слава. Мені дуже сподобалося, як ти в якомусь інтерв'ю процитувала Шерон Стоун, яка сказала, що нарешті ми стали тими чоловіками, за яких хотіли вийти заміж. Ти відчуваєш це за собою і за тими українками, які з війною опинилися у Франції і в Євросоюзі загалом? Та за дівчатами це неймовірно, що знаєш. Я от весь час зустрічаюся з багатьма дівчатами, чи якісь читачками, чи просто як своїми подругами, які ну якісь неймовірні. Знаєш, от дуже багато в кого таке прекрасне життя київське, яке було, воно просто так взяло і завалилося. І вони замість того, щоб стояти так, знаєш, опустивши руки, просто беруть і щось фігачать нове, якісь проекти з нуля, прямо так, от, знаєш, ну окей, там розраховуючи на менші доходи, ніж були раніше. Але все одно в цьому стільки драйва. Я завжди, до речі, це так цікаво, завжди довіряла більше в сенсі безпеки і поміркованості жінкам. Навіть от коли ти вибираєш водія собі, коли приїжджає жінка-таксистка, то це завжди типу, ну окей, це буде якесь нормальне, вона не буде психом, який старається всіх попідрізати і пообганяти. Знаєш, колись дуже давно, пам'ятаю, в Києві були там такі снігопади, знаєш, і ніхто не хотів приїхати, приїхала тільки така тьотя в шубі на Волзі, знаєш, такий олдскул, бо це така була прям метафора, знаєш, того, що пофіг, вона сказала, вона це зробить. От, ну і за собою я не знаю, то ясно, що мені, як і будь-якій людині, там хочеться не виконувати певний обсяг фізичної роботи, так? Це цілком нормально, тому що у віці пубертатів просто так складається, що дівчатка ну менш фізично сильні, так там ніж хлопці. Саме тому ми там не беремо участь в Олімпійських іграх, наприклад, жінки разом з чоловіками, так? Тому, якщо є шанс не нести свої валізи, я завжди їх буду не нести, якщо я можу. Ну, ти стала тим хлопцем, за якого мріяла вийти заміж в пубертаті своєму? Чи стала я тим хлопцем? Ну, я типу, я кажу тобі, що мені от такого мені не вистачає, звичайно, щоб всім нормальним людям деколи хочеться на ручки, щоб там за тебе щось там якусь рутину рішили. В даному випадку, напевно, я не стала тим хлопцем, який би боровся з бюрократією, з якимись папірцями, з податками. Я завжди типу прошу про це там чоловіка допомогти. Так, але я роблю багато речей, які він боїться зробити, наприклад. Тому в цьому сенсі так стала. Ну, я думала, що в нас з тобою буде віртуальний міст Київ-Париж. А знаю, що ти в Берліні по дорозі в Париж. І якраз хочу говорити про сприйняття України і українців французами. Мене дуже вразило на початку війни. Ми були в гостях у наших друзів, які залишилися в Україні, дітей відправили за кордон, і от ми говорили, в них багато друзів французів, вони знають французьку мову, і французи щиро здивувалися і взагалі дивувалися активно, що українці не здалися, мовляв, ви б могли зберегти своє життя, свої будинки, вже не кажучи про Ну, цілі як міста. вони зберегли Париж, да? Типу під час гітлерівської Ну, окупації, типу десь. того, слухай, це якби на них росіяни напали, вони б що, не захищалися? Заради будинків і життів. Ну, ти розумієш, бачиш, вони от якби з Гітлером, все-таки я їх вважаю колабораціоністами. Знаєш, я так стараюся якось, коли говорю про
Другу світову війну все-таки наголошувати на резістанс, на тому, що в них же цей рух опору, і французів, діти французькі в школі свято впевнені, що це прям Франція виграла війну проти Німеччини. Ну такий, да, не було уряду, віщі у вас, нічого у вас такого не було. Один Шарль де Голль, ці партизани. Французи, бачиш, вони так сильно хапаються за свої якісь звички, і за все це тому не факт, чи вони би боролися. Хоча я їм кажу, звичайно, ви б боролись, вас вони які були попору, які ви типу там героїчні були. Але це також на початку війни дуже часто я чула, що ой, які ви там сміливі, які ви організовані. Це також казали, як ви класно, ну, реактивно, дуже чітко зреагували, як всі там ця солідарність, і французи всі абсолютно казали. Різні верстви населення, ну ясно, що це не казали якісь експерти на телебаченні, бо вони ж мають пафосно надувати щоки, але якісь умовно там дівчата, які мені там робили мейкап чи зачіску, чи там таксисти, чи люди в супермаркетах, які казали, а ми, французи, розбіглись би як кури без голови. Знаєш? І оце прям така метафора, що в їх це дуже вразило, наскільки українці злагоджено поділи. Ну, на що я їм відповідала? Та ні, дивіться, ви так на протести гарно ходите, вікна тут б'єте в лікарнях дитячих. Так, коли сильно треба. Ну, Так. слухай, ти особисто знайома з Макроном, з тим Макроном, який на початку війни активно надзвонював Путіну і весною рік тому казав, що Україні треба буде постаратися, щоб допомогти зберегти Путіну обличчя. А французький народ змінював думку так само, як і Макрон, під впливом Бучі, під впливом інших якихось драматичних і емоційно заряджених сильно подій. Ну, французький народ був, як дуже часто буває, з народом і політиками попереду своїх очільників. Це дуже цікаво було, знаєш. І в мене була така фраза, ну, типу, дуже сподіваюся, що політичні керівники будуть на висоті народу, який за них голосував. Тому що люди якраз дуже класно включилися з самого початку. Вони слали гуманітарку, пакували, там їздили на кордон, забирали наших переселенців. Знаєш, хтось там їздив, лікарі знайомі, ну лікарів багато поїхало, так? Ветеринари поїхали лікувати тварин. Тобто тут, от взагалі, от що я від них не чекала, від таких людей, які дуже самозакохані індивідуалісти часто. Те, що вони включаться так сильно, знаєш, на самому початку. Зараз ясно, що ця хвиля спала, але вона спала всюди. На жаль, там включно з українцями, які там менше волонтерять, тому донатять, це можна запитати будь-яких там наших волонтерів. Це нормально, так люди втомлюються. Але на початку була така велика ця хвиля солідарності. Можна було, знаєш, там прям гори вершити, наробили там деколи і біди. Хтось там прийшов в музей Орсе з черговими якимись там картинками про соняшники і хати під соломкою, знаєш, і ще раз сказали, де ну, таке у вас мистецтво. Ну таке це, знаєш, старі хотіли зробити як краще. І ну, бачиш, ти кажеш, я особисто знайома з Макроном, треба зразу уточнити, бо тому що знаєш, скільки люди, скільки мене приходило меседжів, а що там твій Макрон? Ні, ну почекай, почекай, почекай. Я коли поруч з людиною стою, я відчуваю якось енергетику. Я відразу відчуваю, людина подобається чи не подобається. В тебе яке відчуття біля нього було? Класне відчуття від нього. Насправді, знаєш, на той момент, ну, це було, знаєш, типу, давай ми просто людям нагадаємо, що ти маєш на увазі, коли кажеш, що я з ним знайома. Це, господи, якийсь 17-й рік, напевно. Я плутаю дуже дати, але це ще було в той момент, коли йшла велика кампанія за звільнення українського режисера Олега Сенцова, який тоді був у російській тюрмі. Так? І, власне, моє знайомство з Макроном полягало в тому, що я пролізла там між нами людей, як це була така натовп величезний за рахунок мого невеликого росту і таких благальних очей. Я протиснулася, обманула його охорону, казала, ні, нічого не можна передавати. І поки Макрон йшов, я вигукнула як Пилипську нательською книжкою і сказала, пане президент, ось вам книжка українського режисера, який в російській тюрмі, там ми добиваємося його звільнення. От, тобто, і ну, енергетика хороша, знаєш. Ну, тобто, я не знаю, в мене, знаєш, просто скільки адреналіну на той момент було, це типу охорону. Ти ж в посольстві працювала, чого ти так продиралася, як проста смерть? А що ти думаєш, когось із посольства прямо так от взяли і простелили червону дорогу? Ні. Мені ще потім прилетіло по шапці від посла, що це так дико, що це так нецивілізовано. Я поступила. Знаєш, напевно, треба було написати 800 листів, які вже були написані, нічого не добитися. Оце була би типу супер, знаєш, правильна подача. Відповідно, я знаю, що зараз мої колеги, колишні, так, які в посольстві, в них дуже багато роботи. Вони молодці, вони перевантажені. Знаєш, ну як і в будь-яких, я думаю, посольствах зараз просто нон-стоп іде робота. Я думаю, з одного боку легше, з іншого навантаження неймовірно більше. Знаєш, але ну зараз навіть. Відміну від моїх часів у Франції
дуже такий адекватний, хороший посол. І класно, от мої колеги знову ж таки кажуть, що мені просто не пощастило, що зараз було б краще. Знаєш, зараз більше драйву, звичайно. Шляху назад немає, ну, тобто Ні, не немає. назад, а Я вперед. не хочу, я не хочу. Чесно кажучи, я не хочу більше брати участь в якихось. Це не моє, знаєш, це бути частиною системи. Все-таки, ну, я дуже поважаю цих людей. Є прекрасні люди, які працюють. Є непрекрасні, є якісь такі совкодрочери, які залишалися. Так, на жаль. Просто як і про моє телевізійне минуле говориш. Так, Я впізнаю але свої думки. так, не хочу. Ну, мені моя свобода важливіша. Я все-таки більше я працюю, знаєш, ну, я так чи інакше працюю на Україну, як і будь-яка нормальна людина зараз в цих умовах. Ми всі працюємо на Україну. Хоч ти будеш там на дипломатичній ниві, хоч на волонтерській, хоч на інформаційній, як сказав сам посол теперішній, каже, ви там зарилися в інформаційному окопі. Ну, десь так і є, знаєш, з тим, що я не вилізаю із телебачень французьких. Ну, от дивися, ми сидимо в інформаційному окопі, як ти кажеш. Нам здається, що Україна в усіх на вустах, і при цьому раніше ти говорила, що вже таке затухання уваги до України. Ну, зараз я просто бачу, знаєш, воно такими спалахами. На рік війни ясно, що всі медіа проснулись, навіть ті медіа, які там, наприклад, мене запрошували там 6 місяців тому. Є медіа, які постійно, які от новинні канали, вони великі молодці, наприклад, LCE, в яких там десь 6, напевно, спецкорів тільки в Україні сидить в гарячих точках. Це дуже круто, це безпрецедентно. Знаєш, ми їм насправді завдячуємо цьому донесенню правди, тому що їм будуть вірити значно більше, ніж там будь-кому з нас, знаєш, бо в нас така типу заангажована позиція, ясно, що а коли вони там і кажуть ці наші слова, і коли приїжджають і підтверджують, це дуже хороший ефект, знаєш, такий злагоджений є. Але на рік війни проснули всі, от зараз так само дзвонили мені із Фонсон Кетхо, типу Франція 24, там така англомовна служба в них є, яка по всьому світу показує. І теж ж сволочі, минулого разу мене запросили і не попередили, що там буде два хороших русських. Знаєш, вони мені сказали, буде Курков і буде українська композиторка. Я ж поскакала радісно. Знаєш, ти заходиш в прямий ефір, і там два сидить москаля. Ну я правда така, я такого бультер'єра включила, що вони боялися пікнути там. Що, знаєш, тобто в мене включаються якісь такі механізми, що цих росіян починає просто мироточити русофобія. Знаєш, така, що нам ще до неї далеко. На річницю це було. Я приходжу на інтерв'ю, таке повністю є тільки я в гостях. Знаєш, ну типу, і мені чувак спочатку це я говорю про війну, про солідарність, про те, як змінилось українське суспільство за цей рік. Знаєш, про те, що ми не, ну, знаєш, не зачерствіли, про те, що люди далі такі душевні, що навіть не дегуманізували росіян. Ці гарячі лінії, знаєш, це хочу жити, про те, що про ці, знаєш, зв'язки з матерями російських солдат, що хоча б могли тіла повивозити, знаєш. Ну, тобто, от розказую про всі ці речі, про те, як не вдався план Путіна, про те, що люди, знаєш, там більше стали говорити українською, про те, як видно в цьому світі ці маніпуляції, що російськомовний, значить, проукраїнський, що це неправильно, про російський, перепрошую. Коротше, і тут, типу, мужик каже, зараз, ну і там вже, знаєш, в мене ця моя тема про мовчання жертв насильства, знаєш, воно пов'язано з книжкою, і тут він такий, зараз ми якраз в тему покажемо вам сюжет про Бучу, про психологічну допомогу волонтерську жертвам насильства. Показує цей сюжет, я вже там відкриваю рот, щоб вже ж коментувати, знаєш, щось от на цю тему, бо тема ж, типу, моя, і я там, знаєш, дуже за неї цей. І мужик мені каже, так, от допомога жертвам насильства, але ж росіяни також травматизовані. Типу, вони ж теж, типу, цією пропагандою травмовані, і їм теж Знаєш, треба як важко допомагати. сидіти на дивані і чекати, коли це все закінчиться? Кажу, чувак, ти типу серйозно? Щас, ти хочеш от прямо зараз от порівняти, сказати, що, знаєш, релевантна травма матері, в якої дитину вбили на очах, і травма якоїсь, блін, тьоті Глаші, яка сидить, дивиться Тельман, типу, і вони бідні, вони не хотіли війни, їм її нав'язали, типу, серйозно. І в мене, блін, знаєш, просто відкривається такий кран, я херачу їм ці, знаєш, там ілюстрації, коротше, цього всього. І от знаєш, в них постійно це такі голубі міра в сраті. В них включається це просто доволі лівий канал. Я так розумію, цей Франт 24. Вони такі, типу, знаєш, такі вічно там такі соціалістичні, якісь типу, топлять. Ну і але ж Путін, весь російський народ, типу, не можемо ми його під одну гребінку. Я далі кажу, там відсоток підтримки, який є цій війні. Кажу, що навіть якщо вони готові закінчити спеціальну операцію у нас, вони тут же хочуть піти там на Польщу чи на країну Балтії. Розумієте, який є запит?
далі. Ну так, ну це ж вони бідні, жертви пропаганди. Блять, ну це піздець, от вибачте, я не знаю, чи ви матюки можете вставляти чи ні. Можемо, це Ютуб, ми можемо В все. мене в мені включився бультер'єр, я просто кажу, я не блін про ці. Я просто кажу, дивіться, то, що ви робите, це нагадує цей сюжет, коли показували, що на дошці російські солдати, це крейдою написав, типа, дітки, там, хорошо учитесь, там, будьте, типа, чемні, ми прийшли вас освобождати. І в дворі тої школи була масова могила, де скидали, навіть не прикопуючи, і дорослих, і дітей з цієї школи. Кажу, чому ви, журналісти західні, вибрали, сука, всі показувати цю дошку з примирительними цими в Бучі, і не показували оцю могилу масово, знаєш, от кажу, от в чому, типа, прикол, де тут, кажу, журналістська етика ваша? Ну, коротше, знаєш, я просто вийшла, я там бультер'єр-то включився, але потім дуже довго від цього відходиш, від такого, знаєш, нерозуміння, що, знаєш, прийшов оцей напудрений мальчик, журналіст, такий посидів, прочитав, сука, з моніторчика, що йому там написали, і пофіг, знаєш, такий, нуль емпатії, нуль якоїсь включеності, оце величезна різниця між людьми, які сидять в своїй бульбашці десь на диванчику, умовно, в Паріжику, і людьми, які попрацювали з Україною, знаєш, які туди поїздили, які поговорили з людьми. Які хоча б в Києві пожили, знаєш, навіть не їздили там в Бахмут, які просто хоча б поспілкувалися з українцями. Це дуже круто. Я коли Слухай, а в твоєму світі, чекай, я тебе запитаю, бо я потім забуду. Я тебе запитаю про хороших русських. В твоєму колі ще якісь росіяни залишаються, яких ти ні, не вважаєш залишається. плюс-мінус У мене один адекватними? був друг Гріша, який ще дуже давно, Боже мій, ну це в нього дуже специфічний такий його життєвий шлях. Він колись давно приїхав до Львова, закохався в офіціантку, вивчив українську мову, знаєш, і потім дуже там топив за Україну проти Путіна. Давно вже виїхав з Росії, і це єдина людина з російського походження, так, яка мені на початку війни, в перший же день війни, написала прості, типу, це все наша вина. Маючи на увазі наша, як російську інтелігенція, яка не змогла нічого добитися за всі ці Така роки. доросла відповідальна поведінка. Так, знаєш, це от єдина людина. Всі інші, я заходила, я ж там дружила, наприклад, з групою Underwood, яка там Гагарін, я вас любила, бо вони не росіяни навіть, вони там один з Крима, інший з Херсона, так, з таких точок. Я, блін, заходжу на сторінку, знаєш, думаю, ну хоч щось люди пишуть. Ні, ніхера, вони там стоять з Найком Борзовим, обнімаються очередні голубі огоньки. Я навіть нічого їм не говорила, я просто їх всіх видалила. Нафіг з друзів, знаєш, ну якісь люди, яких ти знаєш, хоча б якась рефлексія, знаєш, на тему. Ні, вони обговорюють, де вони поїдуть, там, в Москві зі своїми дітьми, там, інший ще там був один чувак, типу, куди вони поїдуть, в який табір, типу, всі такі, знаєш, звичайні проблеми в дітей, нічого ніде, типу, немає. Тому ні, мене ці люди не цікавлять, коли мене питають, а що ж буде з Росією, знаєш, я кажу, їй так похуй, що буде з Росією, чесно кажучи, бажано вона розпадеться і не зможе ніколи підняти голову, так, оце такі наші побажання. Але все інше, кажу, вибачте, мене переймає доля зовсім іншого народу, даний випадок. Так, поки що треба перемогти, але коли я думаю про Росію, що там її чекає в майбутньому, теж якось зупиняю ці думки, в тому сенсі, що навіть коли це негативні думки, це, знаєш, ти постійно туди посилаєш якусь енергію. От це як з 8 Слухай, березня. хай платять Хтось святкує операції, постать так? квіточки і тюльпани, я сподіваюся, це в тебе не з приводу 8 березня Ні, тюльпани. це з приводу 7 березня моєї презентації в Берліні. Супер. От як з 8 березня, хтось постить тюльпани, а хтось постить, як ви можете святкувати. Але ця енергія йде от в цю дату постійно. Я думаю, що вона Цей перестане мемасик існувати в найкраще голові, коли квіти. люди перестануть присвячувати цей день будь-якими своїми дописами до календаря. Знаєш, так само і з Росією. Я боюся, що ми забагато про неї говоримо. Забути ворога також неможливо. Да, про Не тюльпани це. можна, поки що не можна. А дивися, от Франції є ж якісь замилування Достоєвським, Толстим, Ні, Толстоєвським, як нікуди не кращий, дінеться. російським балетом, вони ж це Нікуди все не дінеться. люблять. От повір мені, Нікуди просто не нікуди не дінеться. дінеться. Вони далі будуть говорити про те, що вони, типа, ці письменники не винуваті. І подивіться, там Достоєвський теж описував, як в Росії все, типа, було погано, і причому тут Чайковський, і все таке. А якісь хороші русські тут, як в Берліні, кажуть, ну да, Чайковському там вже все одно, а от що ділять там, типа, людям, які там проти війни, які от вони всі сідають, вони сидять зараз, сидять на грантах всяких міжнародних, як великі. Ой, як дисиденти, ну тому що їх навіть змішують в одних програмах з нами. Там то саме Міністерство культури французьке, воно, типу, там ось коротше, гроші на українських, ну, типу, культурних біженців і на російських дисидентів. Отлічна взагалі тема. Знаєш, такий, о, коротше, дайте мені денег, я проти війни.
Мені так підкреслюють, хто коли виїхав. От вчора я виступала на відкритті фестивалю в Берліні, Ост, Радар Ост, класний фестиваль, там Мар'яна Садовська виступала, там Дах Дотерс буде, там і театр Дах, і там театр з Лівого берега, коротше, хороша програма. І організатори мені відразу там написали, що от там якась одна жінка російська, вона літературна оглядачка, ми ще її знаємо з якихось дуже старих часів, коли що там Комерсанта, да? Хоче там записати з тобою короткий інтерв'ю. Чи тобі буде це окей? Ну, мені це не окей. Да? Тобто, якось зараз, там, в цей час, тобі це абсолютно не окей. Як сказала, Боже, це здається, Славінська, чи цитуючи Забужко, що типу, в цей час хороші русські мають мовчати, щоб було чути більше українських голосів. Да? От просто не лізти, блін, на ці платформи виступати. Нормальні люди, да? Якщо вони етичні, є такі люди. Да? Давайте не будемо знову ж таки казати, що прям всі 100% росіяни, вони якісь там. Уроди, але ті люди, які етичні і класні, вони розуміють, що краще я зараз заткнусь. Так зробили багато хто з них. Я готувалася до інтерв'ю з тобою і прочитала, що ти топиш за те, щоб поставити російську культуру на паузу у світі, в західному світі. Та Як ти нічого собі я не це топлю, уявляєш? мені От як ти дуже. собі це уявляєш? Як це можна поставити на паузу, поки війна, поки Росія не покаялась і не почала платити нам репарації? Ну, дивися, люди, це знову ж таки завжди це рішення директора кожної окремої установи, кожного театру. Знаєш, візьме він. От зараз, наприклад, в цьому театрі до сих пір Серебрєніков ставить п'єси. І от, блін, на відкритті вони говорять про Україну і далі розказують. От вчора директор цього Deutsche Theater, так, мусив розказати про Серебрєнікова, великого дисидента. А ми що пам'ятаємо? Він на Каннському фестивалі пиздів. Ой, треба допомагати сім'ям, блядь, солдатів, які пішли в Україну битись. Ну, типу, чуваки, ну от я не розумію. Сім'ям солдатів, а горошок Бондюель, французька фірма, яка кошики російським солдатам на І фронт хто там? збирала. Такого взагалі дуже багато. Тобто, ну це просто зараз ми, якщо підемо ще в бізнес, це ми тільки про культуру говоримо, так? А якщо От піти в Тетяна. бізнес, от їм що там взагалі посрать, що в Україні війна, і вони залишаються в Росії, що і на фронт кошики Ну, не збирають? всім, бачиш, вони насправді втрачають багато грошей. Ті, які вибрали свою репутацію, знаєш, вони втратили гроші, але вони виграли репутацію. І це дуже класно, знаєш, ну, бачити приклад того, що все-таки вигідно бути цивілізованим і підтримувати права людини, а не просто думати про бабло. І це дуже от поляки тут молодці, тому що вони офіційно оголосили, що за рахунок того, що вони прийняли в такій кількості українських переселенців, в них пішла на зліт економіка зараз, так? За рахунок того, що вони взяли людей на роботу, а інша частина сидить і тратить свої заощадження просто, так? І поляки, хоча б чесно про це сказали, так? Про те, що скільки людей освічених, класних, там ініціативних пішли до них на роботу, і скільки людей просто доволі заможні були, так, і на польські ціни після українських, це якби окей. Вони класно показали, що бути добрим, бути чуйним, бути відкритим в цей момент може бути ще й вигідніше комерційно, ніж оце, знаєш, закатувати очі і казати: о Боже, як ви нас тут всіх задрали, ви там сидите Мені на ще якісь. дуже сподобалися фіни і британці. Фіни молодці. Знаєш, вони ж мали свій заміс з Росією, Так, я вчора бачилася зі радянсько-фінську своїм війну. бойфрендом колишнім, він фін, і я йому кажу, ну, ми з ним там, це я він прям, знаєш, герой всіх моїх перших книжок і пісень, і я йому кажу, ну що, ну ти бачиш, ну, тобто це було 20 років тому, але вчора так пересіклися, випадково, і я кажу, бачиш, моя русофобія була не випадкова, всі ці роки, типу, я ненавиділа росіян, кажу, це ж було, типу, не випадково, і він мені каже, ну так, мій батько нарешті відчуває, що його за нього відомстили. Ну, типу, вони ж також русофобії. От нарешті там хтось нищить тих проклятих русських. Я десь недавно робила програму про українських митців, названих російськими в світових галереях. Вчиталася в біографію Ріпона. Так він же ж після радянсько-фінської війни, от його садиба біля Петербурга опинилася на території Фінляндії, і кілька радянських делегацій до нього приїжджали. Що типу, чувак, вертайся, вертайся, Росія тебе любить. І він їм такий факт показав і не вернувся. Росія тебе любить, да. Ой, слухай, це прикол. Я пропоную його взагалі називати українсько-фінським Та художником. українсько-фінський художник Ілля Ріпин. Ну, до речі, так, знаєш, стільки любові в його картинах до України, це взагалі смішно. Ну, коротше, дуже багато цього крадунства, знаєш. І ти весь час це пояснюєш, це дуже смішно, бо ти також сидиш в колишній імперії. Ну, я сижу, тобто Франція, знаєш. Тобто всі ці колоніалі, їм неможливо провести аналогію, вони там не були, знаєш. Це ти умовно можеш якомусь марокканцю пояснити, який був там колись в французькій колонії, там чи якомусь іншому африканцю пояснити, і то.
так зараз дуже цікаво. Ну, знаєш, вони не мали колонії в центрі Європи, це все було віддалено, а Росія тут от запопала земельки благополучної. Ну Це так, ніяк не так. може забути. Яка була найемоційніша точка в цій великій війні Росії проти України для французів? Це Буча чи це якийсь інший епізод? Ну, Буча, так. І я знаю, що їх дуже вразило один раз, тому що, ну, наприклад, Буча, вбивство – це те, з чим людина себе, ну, вона захищає, психіка будує захисні механізми, щоб ти себе з цим не асоціював. Ну, умовно, занадто болюче уявити собі, знаєш, це насильство там над твоєю дитиною в тебе на очах, як було, так, і як все. Але що дуже класно зайшло і дієво, ну, це так, просто, знаєш, ти мені питаєш, я от організовано знайшла відповідь. Це коли йшлось про депортацію українських дітей, про оцю брехню, що їх прям видирали в батьків, ну де коли живі батьки міняли прізвища, оці ролики огидні вони показували, де там дитині дарують цих розових зайчиків, прям, знаєш, прийомна російська сім'я з обіймами біжить до цих українських дітей. Я кажу їм, а ви знаєте, що це? От кажу, уявіть собі, ви живий отут, вашу дитину, вас насильно забирають, і вашій дитині кажуть, а твоя мама тебе не шукає, твоїй мамі ти більше не потрібен, типу, Твоя немає. мама тебе не любить. Твоя Це мама тебе не любить, чи твоя життя. мама померла там, чи твоїм батькам все одно, типу, тепер ти будеш жити нас. І це їх так, знаєш, побило. Вони сиділи реально в шоці, тому що це вони змогли приміряти на себе. Знаєш, всі, в кого є діти, поставити себе на місце, що твою дитину в тебе видирають і розказують, що ти нічого не робиш, щоб її знайти, значить, вона тобі не потрібна. І це дуже страшно подивитись на кількість українських дітей. Так, оце те, що їм болить. Відгукується, це їм відгукується. Це А їм що це за відгукується. історія з руським чи русофілом, якого ти в тюрягу посадила? Це був француз натуральний такий. Француз. Так, це був француз, який слухав російський гімн на вулиці, і який, ну, якому я потикала факи трохи за це. Він почав кричати, що ми на це заслужили всі, і типу, що хай нас всіх Росія спалить, і що він то знає правду. Ну, це отакі, знаєш, маргінальні елементи, які не слухають в мейджор там телеканали, не читають газети, а дивляться новини на якихось таких захолусних сайтах. А захолусні сайти, з ними ж працює агітпроп російський, так? Тобто це фінансується Росією, от фактично все, що там до крайніх правих має стосунок, все, де поширюється агітка і брехня, це от там завжди російські кричать. І ці люди такі, щоб показати, я ж не такий, як ви всі, ну, якийсь алканавт, умовно, який сидить на соціалці, хоч кричить нам, що ви сраний іммігрант, тобто він, умовно, живе за мої податки, да? За мої срано-іммігрантські податки, які я плачу в цій країні, але кричить, що забирайтеся, що ви тут всі робите. І так, і він просто, ми викликали поліцію після цього всього, і я, звісно, мені якось вдалося прикрити той факт, що я кричала йому, що зараз, що ти згоріш в аду, і моя собака зараз тобі яйця на куски розірве, коротше. Але, ну, слава Богу, про це він теж забув, його тригерив дуже мій факт, і ми доказали, що це була расова ненависть, ну, заклики до расової ненависті, це, щоб ви всі там Тобто українці. посадити його можна було тільки на підставі того, Расово, що він так. вас нациками назвав, Ні, нацистами. за те, що він казав, ви, українці, типа, заслуговуєте на знищення і на спалення, тут треба теж дуже грамотно подати. І тут нам просто боженька послала чувака, який десь там з балкона свого за цим все спостерігав, француза, який вийшов вниз і нас просто надоумив, типу, за що, ну, як оформити оцей запит. Тому що коли ти просто кажеш, мене ображають на вулиці, це, типу, не спрацює. Знаєш, треба, власне, казати, що там, чи це антисемітизм, чи це расизм, чи це, знаєш, в даному випадку йшлося про те, що ось ви українці, так? А і мужик це, який зійшов нам помагати, як не дивно, перед тим 6 років працював в Києві. Знаєш. Тому от, ну, такі, знаєш, цікаві дуже співпадіння. Люди, Адвокат світлих сил. Знаєш, я адвоката диявола. Люди, Це які на мали світлому боці. Стосунок до України, їм не треба пояснювати. Вони отак розуміють, знаєш. Вони самі кидаються. Знаєш, якісь кіношники, які перед тим знімали там фільми чи кліпи. Вони всі приходять і кажуть, Боже, такий професіоналізм, така організація, ну, завжди дуже класні відгуки, знаєш, про тих українських колег, з ким вони працювали. І їх не треба переконувати, знаєш, їм не треба ніякий сторітелінг робити, вони самі все це знають, дуже добре розуміють, знаєш, це цікаво. І це якийсь такий, знаєш, класний дуже доказ того, що все таки є. Знаєш, це просто ну, людина. А Бачиш, наскільки цей проросійський французик сів в результаті? Наскільки його посадили? Я не знаю, я не слідкувала. Я знаю, що його закрили в КПЗ, що він потім намагався сказати, що все це була брехня, що подруга моя ходила на очну ставку, бо нас там було декілька, ще раз повторили ту саму нашу версію.
І принаймні, я не знаю. Ну, тобто, був варіант, якби ми не подали на нього заяву, його просто відпустили, сказали, ай-яй-яй, негарно слухати музику на вулиці, так голосно по кругу. А він просто сидів, знаєш, і по кругу цей союзний рушимий слухав, і щоб люди, ну, чекаючи, що кого це тригерне, знаєш, ну, от, власне. Розрушили ви його союз. Так. Ну, Союз принаймні, став він рушимим. сидів. Помічників багато, і чим людина ця сама деградованіша і конченіша, тим вона буде більше топити за Росію. Знаєш, оце цікаво. Це якісь алканафти, це якісь алкоголіци. Це, знаєш, от у мене там до подруги приїздила і колишня подруга француженка, яка почала там кричати теж, що ви ходите, побираєтеся, надоїло на всіх каналах, одна ця ваша Україна. Типу, ну коротше, там як ви достали нас всі. Ну, але просто ця чувіха кончена. Ну, сама по собі, от як людина, вона просто кончена. Їй там, не знаю, 40 плюс років, вона ніколи там себе не знайшла в житті, вона багато п'є, в неї немає там стабільних стосунків. Ну, коротше, знаєш, це так цікаво, що коли людина якась нормально реалізована, в неї, як правило, ще й буде цілком, ну, спокійний, нормальний погляд на речі. Це дуже багато каже, знаєш, про ціннісну, про цю якість. Ірено, а яке ставлення до українок, до українських дітей, як воно за рік змінилося? На додачу ще одне питання, відповідь, на яке мені страшно почути, чи багато біля українських жінок, українських чоловіків призовного віку? Блін, от я бачила це трошечки, коли на початку допомагала, там щось перекладала людям там нашим, які переселенці, так, які там стояли в чергах за документами, трохи мужиків було. Потім Олька, це моя барабанщиця, яка в нас жила, півроку в нас жила з донькою, зараз переїхала або почала працювати, там заробляти, не хотіла вже нас напрягати. Коротше, хоча ми так, блін, класно зжилися, знаєш, така велика сім'я насправді була, ну, шкода, що вони поїхали від нас. І вона каже, що так, прям, знаєш, 30-річних мужиків, які явно не батьки трьох дітей, явно не інваліди, знаєш, там, і, можливо, хтось із них супроводжує, там, інваліди, це ж також є, типу, стаття така, вистачає мужиків призовного віку, які повиїжджали, і, знаєш, ну, чесно кажучи, якщо це мужик, який виїхав, наприклад, працює на міжнародну компанію і донатить, ну, мені таке я розумію. Якщо ти виїхав і Я ще не сидиш, зовсім інвалід сумління. ну та, якщо, ну, і донатиш, ти щось робиш, але таких я знаю просто як давніх експатів, не ті, хто виїхав там після 24-го, які вже давно живуть, які страшенно мучаються цим сумлінням, хоча віддають якусь лев'ячу частку зарплати кожен місяць, там, знаєш, купуючи якісь екзитрони, то там ми рушницю антидронну купляли з хлопцями. І знаєш, от, і такі, блін, я рвуся, мене ті порве на фронт, і самі вже військові, якщо запитати, так да ні, краще хай він там заробить грошей, знаєш, там це буде підтримка, буде краще, ніж він там буде нам тут заважати, знаєш, ну, наприклад. Але є ті, хто просто собі виїхав, спокійно сидить, і їм окей, і вони отримують таку саму допомогу, як там жінки з дітьми будуть отримувати. Знаєш, я не знаю. Я начебто людина, яка не схильна засуджувати, але мене крінжує таке бачити типу здорових молодих там людей, які Французів до них питання не виникають? та не знаю, напевно, ні. Ти знаєш, це так цікаво. На мене ще напали якось німецькі феміністки і казали, що це так несправедливо. Чого це ті жінок випускають, а чоловіків ні. Я типу, блін. Ну, насправді несправедливо тут є. Як ти І парирувала? це що це таке? Я сказала, що жінки, які військовослужбовці, вони залишаються. У нас є багато професій, які підпадають під цей військовий обов'язок. І тут, до речі, це я їй не сказала, але це я вже просто почула ну, з досвіду людей. Такий капець, що от є дівчина, вона військова, в неї двоє дітей, щось 3-5 років, і її чоловіка не випускають за кордон. Хоча вона то служить, і за законом її мали його мали б випустити. Бо, наприклад, нема в неї мами, бабці, яка виведе цих дітей, так? Якщо вони живуть там в складних місцях, от ні, її чоловіка там за кордон не випускають. Це неправильно. Якщо є частина сім'ї, яка служить, то інша частина сім'ї мусить поїхати, бо вона фактично виконує цю там умовно чоловічу роботу. Роль берегині сім'ї. Ну так, це він буде тут берегинею сім'ї, так, а Де вона як є, знаєш, фея і фей, так тут берегиня і берегинь. ну так, блін, але ще ну таке, знаєш, діти Ясно, до українок добре ставлення. добре, я не можу сказати. Ну, знову ж таки, я не в шкурі переселенця, розумієш? Я експат, я живу тут уже більш ніж 7 років.
Окей, Урсула фон дер Ляєн сказала, що 600 мільйонів українців, українок, вочевидь, вже в ЄС знайшли собі роботу. Наша демографиня, науковиця Елла Лібанова, вангувала, що 90% не вернуться в Україну. Чим довше триває війна, тим менше шансів. Як ти відчуваєш? Я думаю, що Це не вернуться. вернуться. Я думаю, що люди, якщо в них буде шанс повернути свій попередній рівень життя, там свою роботу, там це все-таки соціальне коло, люди повернуться. Не повернуться ті, кого достають з дому. Знаєш, от я дивлюсь на жінок, яких третірують їхні ж чоловіки, розказують, ах, ти там, напевно, знайшла собі когось, ах, тебе там класне життя. Знаєш, коли ти бачиш, з ким ти оце жила всі ці роки, то дійсно Це бажання кинути це аб'юзер все. такий кончений, як би ти Аб'юз, тільки сказала. взагалі виявилось, це кошмар, знаєш, от просто родичі якісь токсичні, які розказують, що ти там сидиш, типу, давай вертайся. Блін, та це її справа, це взагалі справа кожної Там людини. сидиш, картоплю скоро час садити. От, типу, так, як казав цій нашій, там, яка в нас жила дівчина, що, типу, от, давай, там, краще ми вмремо тут всі разом під бомбами, ніж ти там будеш сидіти. Чувак сидить в Києві, блін, в центрі міста, які бомби? Явно не вмирає під бомбами. Не вмирає під бомбами, не на фронті. Знаєш, я щось не знаю ні одного мужика, який би був на фронті і казав своїй жінці і дітям, давайте вертайтеся. Типу. Хто нас більше розуміє, німці чи французи? От ти Німці, зараз я в думаю. Берліні, одвічай за німців. Ну, я тут 2 дні в Берліні сиджу, зараз я така експертизу проведу. Ну, за твоїми Ні, відчуттями. німці, взагалі по рівню підтримки, так, Німеччина, звичайно, Німеччина, Австрія значно більше, знаєш, якось це відкрилися двері. Ну, але французи також, я їм не втомлююсь дякувати, вони все одно більше допомагають, ніж про це говорять. Знаєш, отакий, тобто, знаєш, у нас так, це Макрони, ти не все так однозначно, на-на-на. Ну, тим не менше, знаєш, от він так старається тримати таку дипломатичну марку, але вони нам дають все, там, зброю дають, і допомогу, тобто все окей, насправді. Для Франції це і так дуже, дуже хороші результати, і з інфопростору ми не зникаємо нікуди, постійно, знаєш, на всіх мейджор-каналах є там графа «Війна в Україні», і, ну, знову ж таки, бачиш, в мене не виникає, в мене, може, бульбашка така, що вона, знаєш, там, хтось працював в кіно, знає, там, Україну, хтось просто інтелігентна людина, яка читає достатньо, знаєш. Я мало стикаюся з якимось таким відвертим шлаком в головах людей, я знаю, що він є. Але часто там навіть якісь вокс попелі все-таки звучить на користь України, знаєш. І от один, до речі, сказав генерал, що він теж часто говорить з звичайними людьми, і так цікаво, вони кажуть, так, звичайно, ми боїмося ядерної зброї, але ми не можемо дозволити Росії робити те, що вона робить. Знаєш, це дуже класно, це насправді, ну, дуже достойно від звичайних людей. Ми, типу, не можемо, все ми робимо правильно, знаєш, ми не маємо. Класно бути на правильному боці історії. Так, це, знаєш, ну, Правильними людьми. дійсно показує, що, знаєш, бути демократичним, бути орієнтованим на цінності прав людини не значить бути слабим. Знаєш, оце дуже круто зараз прикрутити гайки і Росії, і Китаю, всім потенційно загрозливим режимом, показавши, що ця от єдність демократичних країн з розвинутими економіками, вона якраз і перемагає просто людей, які думали, окей, ми сильні, в нас там великі ядерні яйця, і всі нас будуть боятися. Ніхто не каже там, ой, у вас красиво. Всі кажуть, блін, які ви хоробрі. Знаєш, оце поміняло дуже відношення до які ви хоробрі, так, які Я почитала твій інстаграм, коли ти затримувалася на цілих 7 хвилин. Мені сподобалося, що внутрішня дитина в нас зараз як сирота при живих батьках. Що ти робиш для своєї внутрішньої дитини, щоб вона веселилася, творила, відчувала себе живою і іноді щасливою? Ну, мені допомагають прогулянки пішки, коли ти не носом в телефоні, а дивишся там на небо, на птахів. От сьогодні там картинка, яку я запам'ятала, це коли я переходила з одного метро на інший. Я вийшла і там внизу була річка, а зверху було небо, і така зграя птахів полетіла. Знаєш, просто фіксую такі моменти, моменти краси. Потім так само робити якусь річ, яку ви до того не наважувалися зробити, ну, умовно, там, не знаю, на лижах спускаєтеся чи на якось на веліку швидко їдете, щось таке, що було раніше страшно, і кажеш теж своїй внутрішній дитині, от бачиш, ти це можеш, я тобою горжуся, так, я тобою пишаюся. Якісь такі штуки, ну, квіти самі, наприклад, поставити, не чекати, щоб їх хтось подарує, а просто піти купити на базарі. Це було дуже приємно і І я життєстварно, дякую. і класно, і ти, Вау. квіточка, і квіти разом з нами, і успіхів тобі Супер класно. всілякі. Без телефону, так. А в мене щось жовтеньке, казна що, але я його люблю.
Я не знаю, що це якась примулкою не наважуся назвати. Я все це називаю примула, все, що в вазонках. Примули. Я теж все, що я не знаю, це все примули, примулки. Або герань. О, це, напевно, герань буде підключити все. Бо примула це маленька, Я так. загуглю слово герань. Я думаю, це Воно герань. мені виглядає Примула. якимось масивним, а це щось таке дрібненьке, Ну, ніжненьке. потім напишеш, що це було. Примула чи Так, герань. добре.